Вітаю. Сьогодні неділя. Вийшли погуляти. Думаємо пограти в теніс. Тому що погода така непогана, в принципі. Ну, трошки вітер, але не знаю, чи вдасться нам пограти в теніс. Але думаємо так, треба вже себе вигуляти. Вигуляти собачку нашу. А то кожного разу ми виходимо так на 5 хвилин, бо нема часу з нею гуляти. Ну, то цього разу, думаємо, треба в неділю вийти погуляти. Не знаю, як в Україні, чи є зима. Ну, в Польщі взагалі, як бачите, нема ніякої зими. Так що, йдемо пограти в теніс. Ага, чого я хотіла зняти це відео? Хотіла вас повідомити, що я здавала в п'ятницю екзамен. Це державний екзамен закінчення поліцейської школи. Хто дивиться наш канал, то знає, що я закінчила поліцейську школу на керунку техніка-електрорадіолог. Ну, в Україні це те, якби рентген-лаборант. І в п'ятницю мала екзамен заключний, державний, теоретичний. А 26 січня ще буде практичний екзамен. І ви мене, напевно, всі захочете запитати, чи я здала цей екзамен, чи ні. Ну, знаєте, по моїх підрахунках, я здала екзамен. Але ще нема результатів. Як тільки будуть результати, я вам одразу повідомлю. Але фактично, я так думаю, що здала. Ось. Так що такі справи. Як тільки буде щось ясно, я вам одразу повідомлю. Ну все, ми йдемо гуляти.